Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас, шановні друзі. Цю програму транслюємо у прямому ефірі телеканалу UA Миколаїв та Українського радіо Миколаїв. Сьогодні 24 червня на студійному годиннику, 17 година, 15 хвилин. Тема програми – угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом, комунікація з громадськістю. Шановні друзі, із 22 по 25 червня 2020 року представники громадської школи дієвих практик Євросоюзу за підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини проводять онлайн-конференцію з метою розробити ідеї для інформаційно-просвітницьких проєктів у контексті забезпечення належного виконання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом на регіональному рівні. Про це повідомили у Фейсбуці на сторінці громадської школи дієвих практик Євросоюзу. І під час дискусії про майбутнє угоди про асоціацію з Євросоюзом керівник програм співробітництва у представництві Євросоюзу в Україні Штефан Шльонінг зазначив: багато чого досягнуто українцями, але ще чимало належить зробити. Також Штефан Шльонінг наголосив, що бачить сильну політичну волю для забезпечення і прискорення реформ в Україні, незважаючи на події, що пов'язані з пандемією. Надзвичайний і повноважний посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні Анка Фельдгузен у перший день конференції 22 червня зауважила, що важливу роль на шляху європеїзації України відіграють інформаційно-просвітницькі кампанії. Утім, слабким місцем таких проєктів є низький рівень комунікації, зокрема, влади з громадськістю в контексті європейської тематики. Чому так відбувається? Докладніше про це та інше ми поговоримо із учасником та спікером цієї конференції, із медіатренером. До нашої студії сьогодні завітав В'ячеслав Головченко. Вітаємо вас, пане В'ячеславе. Доброго дня. Отож, ви мені розповіли про те, що пані Анка Фельдгузен повідомила, що за останні 5 років у Миколаївській області відбулося 5 інформаційно-просвітницьких кампаній за участі влади про виконання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. І це найнижчий чи один з найнижчих показників? Ні, це такий середній. Ну, а в регіоні він майже високий, бо в Одесі нуль. Так, компанія сталася. Але в Дніпрі, який є лідером у місті Дніпро, організували 185 інформаційних кампаній на цю тематику. В Херсоні 7. Так, а чому так відбувається і про що свідчать ці цифри, на вашу думку? Доброго дня. Я гадаю, що це повинно громадське суспільство, громадянське суспільство наше теж запитувати і владу, чому так. Бо сама школа СІСЕП, вона почала ще у 2015 році, коли ще угода про асоціацію не була підписана. А потім вона була ратифікована якраз. Ми стали вивчати різні ці угоди розділи, дуже так прискіпливо, бо розділів взагалі 11 з додатками. В проєкті працювали різні, і з Миколаєва декілька людей було, і з півдня загалом було десь 20 людей. Але до сьогоднішнього дня, тобто за 5 років, ми трохи втратили актив цієї компанії. І я гадаю, що і в кабінетах місцевої регіональної влади теж, мабуть, змінились люди, і немає такої постійної компанії, яка б і інформувала, і більш чітко роз'яснювала, в чому ж привабливість Євроасоціації, саме угоди. Я скажу, що мене особливо запалив такий переговорник від України в цій угоді, пан Тарас Качка, який приїхав до нас на прес-клуб колись ще в 2015 році, і розказував, як важко йде, що від, зокрема, від українських корабелів, а вони майже в Миколаєві всі мешкають, да?
то від корабелів навіть не було соціального замовлення, на що треба звертати увагу під час перемовин, коли угода створювалась. Він навів приклади, що там донеччани більш своїх захищали шахтарів, своєї профільної індустрії, так, як кажуть, да. І я з того року, з 2015, почав не тільки цікавитися, а й вивчати дуже так прискіпливо і дуже постійно сам перебіг імплементації. Бо якщо ми подивимось, то в українсько-європейській угоді є три сторони, які за цю угоду, за імплементацію відповідають. Це європейські інституції, уряд України, а також громадянське суспільство. Створена така окрема палата громадянського суспільства в підтримку угоди. І не тільки в підтримку, а й в роз'яснення. Бо дуже багато тем, ну, наприклад, і поводження з відходами, і нові стандарти екологічного законодавства, і нові відносини між на ринку енергетики, і багато питань. Пане В'ячеславе, ми можемо зараз телефонний коментар послухати. У Миколаєві діє інформаційний центр Європейського Союзу на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Цей центр відкрили 26 червня 2014 року за участю пресаташе представництва Євросоюзу в Україні Давида Стуліка та Ірини Стаднійчук. І в тому, в тому числі один із напрямків роботи цих інформаційних центрів також поширювати інформацію на європейську тематику в Миколаєві, в Миколаївській області. І докладніше про це ми можемо зараз послухати телефонний коментар доктора науки з державного управління, професора кафедри публічного управління та адміністрування Чорноморського національного університету імені Петра Могили пані Світлани Сороки. Пані Світлано, вітаємо вас. Доброго дня, шановні слухачі. Дуже дякуємо, що ви приєдналися до нашої розмови. Пані Світлано, ми у цій програмі із медіатренером паном В'ячеславом Головченком говоримо про те, чому якісна комунікація з громадськістю може посилити виконання угоди про асоціацію України з Євросоюзом і чому важливо популяризувати цю інформацію і налагоджувати кращу комунікацію між владою і громадськістю. Хотів би вашу думку з цього приводу також почути. Так, це дуже важливо дійсно, тому що і під час підписання угоди, і вже під час її реалізації потрібно, щоб населення розуміло, яким чином буде ця угода реалізовуватися. От якраз тут пан В'ячеслав Головченко також згадував про те, що не всі були побажання, наприклад, Миколаївського регіону враховані в зв'язку там корабелів і так далі. Тобто нашої промисловості, яка існує в Миколаївщині, я погоджуюся, тому що ми дійсно повинні були розуміти, що цю продукцію за європейськими стандартами ми не зможемо, наприклад, так вивести до Європейського Союзу, тому що щоб вона відповідала європейським стандартам, нам потрібно до них ще дійти, да, зробити цю продукцію дійсно якісною. От якраз оця кампанія інформаційна, вона мала говорити нам про те, що які будуть труднощі, що підприємствам потрібно буде модернізувати виробництво, купувати сертифікати спеціальні, що дають можливість експортувати в Європейський Союз наші товари. От, наприклад, є такий дослідник польський Ришард Земба, він написав, що Європа розуміла, що вона отримає 48 мільйонів споживачів у вигляді, да, України. А от що Україна зможе експортувати до Європейського Союзу, ну, крім аграрної продукції, крім сировинної продукцію. Це було великим питанням. І про це також треба роз'яснювати. Недарма сьогодні уряд говорить про те, що потрібно переглянути і квоти, які ми сьогодні маємо за угодою про вільну торгівлю з Європейським Союзом, і взагалі про те, що ми можемо вивозити і так далі. Тобто потрібно більш детально про це говорити. Пані Світлано, і що ще щодо роботи Центру європейської інформації при вашому університеті, на яку тематику ви організовуєте заходи?
Так, от 2 грудня ми провели конференцію, присвячену 10-річчю прийняття Лісабонського договору в Європейському Союзі. У нас читаються курси для магістрів публічного управління та соціальної роботи, присвячені Європейському Союзу. Це про інституційну систему Європейського Союзу, про право ЄС, про прийняття рішень в Європейському Союзі. От такі курси читаються постійно, кожного року. І також у нас зараз ми готуємо мультимедійний підручник управління в ЄС та політика європейської інтеграції. Він, до речі, буде прямо на платформі університету підвантажений, і кожен, хто захоче дізнатися, почитати його, вивчити ці питання, зможе заходити, він буде інтерактивний, тобто можливість буде подивитися відео, отримати там, відповісти на питання, отримати якісь знання і так далі. Ми будемо дуже широко це висвітлювати. В жовтні у нас буде презентація цього мультимедійного підручника. Я всіх запрошую, в тому числі і от В'ячеслава Головченко також, можливо, також да, і студенти зможуть, і так далі. Всі зможуть приєднатися. Державні службовці, посадові особи місцевого самоврядування зможуть якраз вивчати ці питання, пов'язані з Європейським Союзом. Дякуємо вам, пані Світлано. Шановні друзі, нагадаю, ви слухали коментар доктора наук з державного управління, професора кафедри публічного управління та адміністрування Чорноморського національного університету імені Петра Могили, пані Світлани Сороки. Пані Світлана, зокрема, нам розповіла про просвітницькі заходи, що відбулися за підтримки інформаційного центру Євросоюзу, що діє на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. А гостем нашої студії є засновник та член правління Миколаївського прес-клубу, медіатренер, учасник конференції «Формуємо разом наше майбутнє, наша спільнота, наша відповідальність» пан В'ячеслав Головченко. Конференція триватиме до 25 червня. А сьогодні пан В'ячеслав також проводив презентацію для учасників з багатьох міст України. І, пан В'ячеслав, докладніше хочу вас розпитати про цю презентацію. На яку тему була ця презентація і з якою метою? Ну, це був воркшоп. Так. Треба сконцентрувати увагу слухачів, що це була робота, не тільки презентація, а робота спільна. Хоча ми були в різних містах, були люди з Дніпра, з Хмельницького, з Волновахи, з Києва, Чернігова і інших міст України. Я робив таку доповідь, чому буксує тематика євроінтеграції в українських медіа. І ми брейнсторм таки робили разом, а всі були випускники нашої цієї громадської школи дієвих практик європейської. І ми шукали шляхи, як збільшити серед контенту українських медіа теми, пов'язані з євроінтеграцією. Да? Я взагалі запропонував учбовий курс для студентів, а також для діючих журналістів, які ну, не 2-3 роки тому закінчили університет, а ще до доєднання України до угоди з асоціацією. І пропоную колегам цей курс проревізувати або надати свої якісь зауваження. Так, сьогодні я почув від колег, що треба більше про культурні такі витоки української нації розповідати, і українсько-європейські коріння, яких в історії дуже багато, да? Тому треба про це теж казати. Але моя основна думка була, що сучасна редакція не може мати фахівців з 24 тем, які так чи інакше висвітлюють євроінтеграцію. Так? На початку конференції пані посол сконцентрувала увагу всіх, що в нас зараз найбільш важлива, мабуть, реформа в цьому році – це закінчення децентралізації, так? І судова реформа, її оновлення чи продовження. Бо без захисту інтелектуальної власності, а Європа стоїть на тому, що ми повинні захищати кожен, не тільки журналісти, композитори, так, скульптори свої твори, але кожна людина має право на захист інформації персональної взагалі. Да. І про це ми мало дискутуємо в медіа, да. Хотів сказати в пресі, но
Якщо подивитись медіа-аналіз, які робили українські організації, які модерують контент ЗМІ, вони кажуть, що в кращі роки до 11% в місяць в нас були теми, які були дотичні євроінтеграції. Тобто не топ-тема, взагалі не топ. І тому, відповідаючи на ваше перше запитання, чому інформаційних компаній за 5 років було аж 5, а напрямків, по яким угода з Євроасоціацією відбувається 24, то відповідь. Да. Хоча в Миколаївській області МЕД – це дуже важливий, да, експортний такі товари, які ми виробляємо, які виробляють бджоли і бджолярі на Миколаївщині. А різні харчові продукти теж регулюються цією угодою про Євроасоціацію. Багато виробників послуг IT, тобто інтелектуальна власність. Так? І від того, що українська журналістика дуже важко і мало пише, і розмовляє, і дискутує у суспільстві на цю тему, мені здається, в нас і є такий скепсис у більшості населення, бо люди хочуть, щоб їм надали аргументи холодильника, а Євроасоціація і взагалі Євродух, він будується на цінностях. Тому мені здається, що українська журналістика і про цінності повинна розмовляти, коли розповідає про перебіг Євроасоціації. Тобто, якщо я правильно зрозуміла, ви вважаєте, що в аудиторії нашого регіону є запит на якісні матеріали на європейську тематику. І одним зі шляхів, яким чином журналісти можуть створювати такий якісний контент, є у тому числі тренінги. І учасниками одного з таких тренінгів, який називався «Антибот. Як викривати інформаційні маніпуляції», ми з вами були протягом минулого тижня. І нині триває поглиблений тренінг на цю тематику. І зараз ми можемо послухати телефонний коментар співорганізатора тренінгу «Антибот. Як викривати інформаційні маніпуляції», аналітика громадської організації «Інтерньюз Україна» Віталія Рибака. Пане Віталію, вітаємо вас. Добрий день. Дякую, що ви приєдналися до нашої розмови. Тож, розкажіть, будь ласка, з якою метою ви організували цей тренінг для українських журналістів із регіонів? Ну, зараз треба розуміти, що останнім часом, в останні кілька років, з'явилось дуже багато фейків, інформаційних маніпуляцій. В основному це, звісно, почалось ще в 2014 році, коли Росія почала війну проти України, як фізично, так і на інформаційному фронті. І тому... Але взагалі останніми роками, починаючи з 2018 року, тих маніпуляцій стало ще більше, і вони вже стали не настільки явними і очевидними, як це було раніше, скажімо, там фейки про розп'ятого хлопчика тощо. Зараз російська пропаганда вже набагато більш вміла і діє набагато більш обережно, її не так просто викрити. І тому ключовим фактором, який допомагає протистояти пропаганді, є медіаграмотність та медіагігієна. І, на мою думку, медіаграмотність та медіагігієна мають стати новим трендом сучасного українського суспільства, не менш актуальним, ніж, скажімо, екоповедінка, просування здорового способу життя тощо. І саме тому ми організовуємо цей тренінг за підтримки Центру документації та інформації НАТО в Україні для того, аби навчити людей, які напряму говорять українських журналістів, в тому числі регіональних журналістів, готувати матеріали якісно, не вестись на маніпуляції і верифікувати інформацію з різних джерел, аби вже потім їхня аудиторія отримувала новини та матеріали тільки найвищої якості. Пане Віталію, в четвертий день тренінгу старший аналітик Центру безпекової політики європейські цінності з міста Прага пан Давид Стулік розповідав українським журналістам про те, яким чином Європейський Союз протистоїть дезінформації. Чим цей досвід може допомогти роботі українських регіональних журналістів, на вашу думку?
Мені здається, тут просто дуже важливо для українських регіональних журналістів розуміти контекст Європейського Союзу, в якому знаходиться сам Європейський Союз у протидії російській інформаційній війні. Штука в тому, що це не якийсь єдиний організм, а всередині Європейського Союзу є країни з різною думкою і з різним ставленням до Росії і, відповідно, до російської інформаційної війни. Так як є певні країни, скажімо це, Кіпр, Угорщина, Греція, Австрія, ще можна назвати Італію, які часто підтримують Росію і, можливо, навіть йдуть на поводу в якихось її інформаційних кампаніях. Далі ж також по інший бік, як розповідав Давід під час тренінгу, є країни, які повномасштабно опираються російській інформаційній війні. Це, скажімо, Швеція, Великобританія, Естонія, Латвія, Литва, тобто країни Балтії. В результаті журналістам потрібно розуміти, і саме це, на мою думку, дуже класно передав під час тренінгу пан Давид Тулік, що російська інформаційна війна – це не суто український феномен, а Європа є під ударом, по суті, не меншим, і певною мірою це впливає на стосунки України та ЄС, тому що якісь найважливіші рішення, скажімо, та ж сама ратифікація угоди про асоціацію, приймається всіма членами Євросоюзу. А якщо Росія впливає на деякі з них, вона може повільнити або навіть заблокувати певні важливі процеси євроінтеграції. Дякуємо вам. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали коментар співорганізатора тренінгу «Антибот. Як викривати інформаційні маніпуляції» аналітика громадської організації «Інтерньюз Україна» пана Віталія Рибака. Пан Віталій в тому числі нам розповів про те, яким чином Євросоюз протистоїть дезінформації, чому цей досвід може допомогти в роботі українським журналістам, зокрема регіональним журналістам, які пишуть матеріали на європейську тематику. А гість нашої студії, засновник та член правління Миколаївського прес-клубу, медіатренер пан В'ячеслав Головченко, розповідає нам у цій програмі про те, чому якісна комунікація влади з громадськістю може посилити виконання угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Пане В'ячеславе, чи погоджуєтеся ви з тим, що чимало є маніпуляції, в тому числі в регіональному медіапросторі, на європейську тематику? Так, на жаль, це так, і ми під час школи декілька разів на це наголошували, що українським журналістам треба не тільки вже вчитись розрізняти фейки від справжньої інформації і доходити до витоків цієї інформації, але і більш активно так розповідати власні кейси, які є в усіх регіонах. Зокрема, на півдні дуже багато поширювалось неправдивої інформації про вплив євроінтеграції. Це і про сільхозпродукцію, і про альтернативну енергетику, і про обмеження в зв'язку з екологічними стандартами. Але якщо дуже уважно придивлятись до цих фейків, вони всюди використовували таку дещицю істини. Да? І якщо порівнювати об'єктивну інформацію з тою, яка нібито розповсюджується вільно і органічно, то ми побачимо, що десь третина інформації спотворена, і ця третина впливає якраз більше на ту аудиторію, яка звикла довіряти українським і не тільки українським медіа. Да? Як написала газета, то це 100% істина. Но ми зараз мешкаємо в тій державі і в той час, коли треба критично розрізняти різну інформацію. Тому я і кажу, що школа була доцільна, бо біля 300 активістів з різних регіонів України, да, вони долучились, деякі стали тренерами, от як я, а деякі роблять постійний моніторинг і допомагають медіа, в тому числі і в адвокативних кампаніях, і моніторити виконання угоди про євроасоціацію. Бо так здається, що населення не має до цього бути дотичним, хоча, на мій погляд, ще раз наголошую,
кожна українська родина має вже вплив Євроасоціації, да, хоча б через безвіз, який вже для українців 3 роки відчутне, і під час карантину ми втратили, на жаль, можливість мандрувати Європою, але я гадаю, європейці теж вже чекають. Знаю, що мої студенти інших років вже і на Адріатиці нас чекають, і в Берліні, і в інших містах Європи. Тому я думаю, що ми продовжимо наш шлях до Євроасоціації. А пане В'ячеславе, дякую вам за цікаву розмову. Знаю, що ви також планували організувати тренінг у Миколаєві для журналістів, в тому числі на цю тематику, тобто хотіли вчити журналістів, яким чином просто і легко розповідати, і доступно для аудиторії розповідати. І фахово. Так, про робити матеріали якісні на цю тему. Шановні друзі, гостем нашої студії сьогодні був засновник та член правління Миколаївського прес-клубу, медіатренер, учасник конференції «Формуємо разом наше майбутнє, наша спільнота, наша відповідальність». Пан В'ячеслав Головченко, ця конференція триває із 22 червня, триватиме до завтра, до 25 червня. Пане В'ячеславе, хочу побажати, щоб вдалося вам організувати цей тренінг, який не вдалося провести через те, що розпочалася пандемія, карантин. Так, і... да, дякую. В нас тепер є інструменти онлайн-тренінгів, тому зустрінемось в онлайні. І в цій програмі пан В'ячеслав розповідав нам про те, чому якісна комунікація влади з громадськістю може посилити виконання угоди про асоціацію України із Євросоюзом. На цьому час нашої програми добіг кінця. Дякуємо вам за увагу. На все добре. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться. У проєкті Українського радіо «Радіо День».